Цим тополям, що прикрашали острівець Чайка у парку імені Тараса Шевченка, більше 40 років. Свого часу їх посадили для того, аби вони забирали зайву вологу з ґрунту. Одне дерево поглинає 500 літрів води на день. У час, коли тополі садили, місцевість була болотяна, а рослини її висушували. Зараз такої потреби нема, кажуть об'єднані парків культури та відпочинку Тернополя. Навпаки, старі дерева нерідко становлять небезпеку для тернополян, падаючи просто на дорогу. А тополиний пух завдає чимало неприємностей тим, у кого алергія. Шкоди флорі міста жодної. Обрізані липи, верби та тополі з часом відновлюються і випускають нове гілля. Як приклад, директор об'єднання парків культури та відпочинку міста Василь Романюк показує дерева, які омолоджували минулого року. У нас біля Чайки є місця, де дерева повисихали. В цих місцях хочемо запропонувати міському голові, щоб у період двохмісячника благоустрою посадити нові дерева, які були б, але попередньо треба поговорити із дендрологами про ґрунти, чи дозволяють садити, наприклад, ялівець звичайний, туя чи ялина срібляста або звичайна. Поміж цими деревами, от в проміжках, де вони повисихали, в цих місцях ми будемо прорубувати метр на метр такі ями чи канави, от, засипати свіжим чорноземом. Верби, липи і тополі зрізують до розмірів 3-4 метрів для того, аби вони не заважали росту молодих саджанців. Одночасно роботи з омолодження проводять у парках Топільчі імені Шевченка та Національного відродження. Зрізані стовбури дерев намарно не пропадають. Їх продають, а гроші використовують на розвиток парків. Крони ми продаємо підприємцям, всім бажаючим. Оплачують гроші через банк, а гілі ми, у нас є одна котельня в Тернополі, мікрорайон Пронятин, от, і ці гілі ми переробляємо на щепу, і цю щепу віддаємо на котельню для опалення будинку культури і школи мікрорайону Пронятин. Омолоджувати дерева можна в період, коли вони не мають листя – з 15 жовтня до 15 квітня. Цього року, каже Василь Романюк, підрізати крони, схоже, будуть недовго, адже за прогнозами синоптиків весна прийде рано.